На годинниках 8 говоримо про найактуальніші новини на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Перемир'я на Сході немає. Російські найманці 25 разів атакували позиції українських військових за попередню добу. На Донеччині ворог обстріляв Зайцеве з мінометів та околиці Гладосового із БМП. Під ворожим вогнем опинились також Водяне і Широкине, а на Луганщині – Щастя і Кримське. Там бойовики застосовували переважно гранатомети і великокаліберні кулемети. Втрат серед українських військових немає. Біля Маріуполя на міні підірвався чоловік. У жителя Толоківки поранення різного ступеня. Його доправили в лікарню, повідомили в поліцію Донецької області. Там порушили кримінальне провадження за статтею «Теракт». Український уповноважений з прав людини Людмила Денісова сьогодні о 14-й годині має зустрітися з послами ЄС. Говоритимуть про порушення Москвою домовленостей щодо допуску добранців, незаконно ув'язнених в російських тюрмах. Нагадаю, 9 червня під час телефонної розмови президенти України і РФ домовилися про відвідини омбудсменами українських і російських політв'язнів у обох країнах. Однак відтоді Денісову не пустили до жодного із заручників. Звільнення Олега Сенцова та інших політв'язнів Кремля вимагає увесь світ. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент наголосив, що лише об'єднана позиція українців та міжнародної спільноти допоможе повернути додому усіх незаконно ув'язнених у Росії. Я також хотів би сьогодні згадати ще одного митця, який зараз перебуває в в'язниці в Росії. Лише за те, що він відмовився здати український паспорт. Лише за те, що він дуже любить Україну. Його ім'я Олег Сенцов. І я також думаю, що наша з вами, ми тут разом, можемо висловити слова високої солідарності з усім світом, який вимагає від Путіна негайного звільнення Сенцова і всіх політичних в'язнів, які запроторені за грати в Російській Федерації і на окупованих територіях. Швидка допомога в Україні потребує термінових змін. Проблема не лише в нестачі транспорту, обладнання та кваліфікованих медичних кадрів. Зі швидкої масово звільняється персонал. Основна причина – мала зарплата. Наші журналісти з'ясовували деталі проблеми. 8:42. Ще раз. Бригада реанімації Черкаського центру екстреної допомоги приймає виклик. Є лише 8 хвилин, щоб дістатися до місця ДТП. Інформація про стан постраждалих у медиків украй мізерна, тому кожна секунда може вартувати життя. На щастя, у постраждалих немає серйозних травм. Але пасажирку однієї з машин таки ушпиталюють. Жінка скаржиться на біль у ногах. Качайте плечі, будь ласка. Серед обов'язків водія Сергія не тільки вчасно і безпечно довести бригаду до місця виклику, а й допомогти медикам помістити пацієнта в машину. За півроку роботи на швидкій хлопець вже звик і до екстриму, і до безсонних ночей. Та ось змиритися із зарплатою, каже, не може. У шофера без стажу вона ледь перевищує мінімально. Ну, скажімо так, не дуже. Хотілося б повише. Як от мені, да, я от жінатий чоловік, у мене є дитина маленький. Тяжело. Серед водіїв на швидкий постійна плинність кадрів. На сьогодні в Черкаському центрі екстреної допомоги не вистачає 25 водіїв. У відсотковому співвідношенні це небагато, каже директор, але це мінус 5 повноцінних бригад на зміні. Ніхто не хоче йти, тому що умови праці екстремальні, відповідальність дуже величезна, заробітна плата мізерна. І така ситуація по всій Україні. Якщо в районах люди ще якось тримаються за роботу, то в містах на таку зарплату мало хто йде. В Івано-Франківську 30 вакантних місць і постійна плинність водійських кадрів. Директор Центру екстреної допомоги в розпачі. Каже, невдовзі робота служби може опинитися під загрозою. Маємо чим надавати допомогу, тільки треба зараз підняти заробітну плату. Це треба поміняти санітарний транспорт. І просто шліфувати навички, шліфувати навчально-тренувальні, створювати навчально-тренувальні центри. Підвищення зарплат працівники швидкої чекають після завершення роботи моніторингової групи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Її фахівці на прохання МОЗ зараз аналізують проблеми Української служби екстреної допомоги і думають, як їх вирішити. Наша ціль – вивчити,
що реально відбувається на місцях, співпрацюючи безпосередньо і з персоналом швидких, вивчити потреби, вивчити проблеми, щоб ми ефективно зберігали життя тим людям, яким ми можемо зберегти. Моніторинг завершиться за 2 місяці. Висновки стосуватимуться і додаткового фінансування екстреної допомоги. Кілька днів тому в Кабміні озвучили необхідну суму для розвитку служби – 11 мільярдів гривень. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Жанна Дудчак, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». На Івано-Франківщині перекинувся автобус із понад півсотнею пасажирів. 7 людей зазнали травм. ДТП сталося на трасі Київ-Чоп. На місце події швидко прибули рятувальники. Вони допомогли пасажирам вибратися із автобуса і передали їх медикам. Поліція розпочала досудове розслідування за фактом ДТП. Там припускають, що аварія сталася через перевищення водієм швидкості. 48 людей загинуло внаслідок автобусної аварії на півночі Індії. Водій не впорався з керуванням, і машина впала в ущелину. Від удару верх автобуса зірвало. 11 уцілілих із різними травмами доправили в лікарню на гелікоптері. Транспорт був розрахований на вдвічі меншу кількість пасажирів, ніж перевозив. Наймовірніше, це й стало причиною аварії. Попередні звіти показали, в автобусі прибувало більше людей, ніж він мав пропускну спроможність. Транспорт був перевантажений. Очевидці повідомили, на шляху трапилася вибоїна. З фото і деталей інциденту ми намагатимемося з'ясувати, чи саме це стало причиною аварії. В американському штаті Каліфорнія вирують лісові пожежі. Вогонь вже підібрався до елітних маєтків поблизу Санта-Барбари. Людей звідти евакуюють гелікоптерами. Полум'я шириться надзвичайно стрімко. Ситуацію погіршують суха погода і сильний вітер. Нагадаю, хвиля лісових пожеж у Каліфорнії почалася ще торік у грудні. Уже вигоріло понад 50 тисяч гектарів. Торф'яники, що вже тиждень горять під британським Манчестером, підпалили навмисне. Такий висновок місцевих рятувальників. Слідчі затримали одного підозрюваного. Нині до гасіння пожежі залучили понад 100 вогнеборців і британську армію. Але заважає спека. Полум'я швидко шириться сухою травою. Угору на кілька метрів здіймається густий дим. Містянам радять залишитися вдома і не відчиняти вікна. Масштабні повені та суви ґрунту охопили південь Китаю. Велика вода накрила регіон Гуансі. Постраждали майже 70 тисяч людей. Надзвичайники евакуюють їх шлюпками та гелікоптерами. Затоплено понад 4 тисячі гектарів полів. Негода пошкодила лінії електропередач. Тисячі осель залишилися без світла. Загалом збитки від стихії оцінюють у понад 14 мільйонів доларів. Британський аеропорт Хітроу збираються розширювати. Після 10 років дебатів парламент проголосував за будівництво нової злітно-посадкової смуги. Чому це рішення багатьом не до вподоби і хто погрожує уряду судами, розкажуть наші кореспонденти. Що 90 секунд гул літака розриває небо. Аеропорт Хітроу розташований в густонаселеному районі. Довкола живуть близько 800 тисяч людей. Я пам'ятаю, як, будучи підлітком, готувалася до іспитів і намагалася лягати спати раніше, але через постійний гул літаків у мене просто не було шансів. Екологи попереджають про зростання не тільки рівня шуму, але й забруднення повітря. Після появи третьої смуги Хітроу викидатиме в атмосферу стільки ж вуглекислого газу, скільки вся Португалія. Політики непокоються через кліматичні зміни лише на словах, а на ділі все зовсім інакше. Проєкт з розширення Хітроу повністю суперечить заявленій меті уряду – скорочувати викиди в атмосферу. Втім, в уряду багато аргументів на захист будівництва. Хітроу справді відстає порівняно з іншими аеропортами. Наприклад, в Амстердамі 6 смуг, у Франкфурті та Парижі – по 4. Тож розширення підвищить конкурентоспроможність літовища, а ще допоможе створити нові робочі місця і мільярди поповнять бюджет країни. Ми повинні діяти зараз. Хітроу вже давно не може впоратися з пасажиропотоком. Скоро його наздоженуть і інші британські аеропорти. Тому розширення життєво необхідне.
Депутати прислухалися не до жителів і екологів, а до уряду, проголосувавши за розширення. Але активісти відступати не збираються. Деякі з них пробралися в парламент і провели лежачий протест. Мовляв, якщо доведеться, так само ляжуть перед бульдозерами, які прокладатимуть нову смугу. Окрім того, готують судові позови проти цього рішення. Грінпісу вже вдалося у такий спосіб зупинити розширення Хітроу 2010-го. Тож, можливо, найближчим часом нічого не зміниться. І в кращому разі перші літаки злетять із третьої смуги не раніше, ніж через 5 років. Ольга Клюєва, Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини телеканал «Інтер». Більше свіжих новин готуємо для вас на 9-му. Тоді й побачимось.